Врожай починається з якісних добрив. У кожній гранулі, у кожній краплині – енергія. Енергія, що розкриває потенціал рослини, живить її від моменту найменшого паростка до налитих зерном колосків, від перших сходів до широких ланів, де буяє життя. Саме тому компанія «Агрозон Інвест» пропонує широкий спектр стимуляторів росту, мікро- та макродобрив відмінної якості. Ми представляємо кращі світові бренди – «Валагро», «Атлантіка», «Яра», «Вуксал», «Агрітехно», «ICL». «Агрозон» – це надійна співпраця з думкою про ваш врожай.